Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Історія їхнього патріотизму та любові до України вражає. Минув уже майже рік, як двоє хлопців-сиріт із Маріуполя, тікаючи від страшних ракетних обстрілів, потрапили в окупований Донецьк і завдяки своїй наполегливості вирвалися із квазі-республіки. Два місяці тоді 15-річний Максим та 16-річний Іван прожили в дитячій лікарні Донецька, намагаючись зв'язатися із опікуном Антоном Білаєм. Він, як директор коледжу, де навчались хлопці, відповідав за вихованців. І саме він у травні 22-го року після складних переговорів омбудсменів двох країн та Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, повернув юнаків на батьківщину. Зараз студенти продовжують навчання у коледжі, який прихистив Хмельницький, вірять у перемогу України, а після неї збираються відбудовувати рідний Маріуполь. Потужні вибухи, відсутність світла, тепла і страх. Перші дні повномасштабного вторгнення росіян у Маріуполь назавжди закарбувались у пам'яті Максима Бойка та Івана Матковського. Хлопці-студенти будівельного коледжу, як сироти, жили у гуртожитку, що був по сусідству від Азовсталі. Стіна обстріли, прям уші глушила. Це було дуже страшно. Від голоду своїх студентів-сиріт рятував директор Антон Білай. Тоді у його будинку був газ, і він з родиною для всіх вихованців готував їжу. Маліроване відро супу варив і в обід бігав під снарядами, їх щоб хоч раз в день нагодувати. Через хаос війни викладачі студенти втратили зв'язок. Директор встиг лише повідомити українську поліцію або вивезли дітей з гуртожитку. Хлопці ховалися в укритті технічного університету, і після того, як наші військові наполягли, або діти залишили місто, бо будуть важкі бої, намагались виїхати на українську територію. 15-річний Максим, 16-річний Іван та його старший брат уже через російські блокпости рушили до Львова, але потрапили в окупований Мангуш, а звідти, як сироти, до Донецької дитячої лікарні. Старшого брата Івана відпустили, а молодший пробули в невизнаній республіці майже два місяці. Нам пропонували поїхати в лагер під Москву, але ми відмовились категорично, тому що я зв'язався на той момент уже з директором, як я тільки туди приїхав, я позвонив на номер гарячу службу. У нас була з Максимом ціль одна, щоб ми вернулися в Україну. Підлітків годували, обіцяли навчання у російських вишах. Залишитися, мовляв, і мер окупованого Донецька. Сказав мер, для вас війна окончена, ви в безпеці. Ну, пожили я там немного, і я зрозумів, що ми не в безпеці. Було видно, там ракети літали, бачили, навіть... І саме мер дозволив видати хлопцям сім-карти. Іван одразу цим скористався і через інтернет зв'язався із своїм директором і міністерством з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Після довгих переговорів двох країн вдалося визволити дітей. Антон Білай через Польщу, Литву, Латвію, Естонію та Росію три доби їхав по своїх вихованців. Іншого виходу в мене не було. Я приїхав туди пів-восьмого ранку у лікарню. І Максим ще спав, Іван вже якраз, я тільки заходив в палату, він на вихід. Ми ридали оба. До окупації в Маріупольському будівельному коледжі було 5000 студентів і понад 40 викладачів. У кожного із них своя страшна історія, як довелося залишати рідне місто. Проте більшість хотіли потрапити саме в Україну. І ми їхали зразу з думкою, що нам потрібно на Україну, що я їду. І ми шукали перевозників, шукали волонтерів, які б нас вивезли іменно сюди. Уже майже рік минув, як Антон Білай повернув вихованців в Україну. Запевняє, діти зрозуміли ціну свободи і стали ще більшими патріотами. Всі чекають перемоги і одразу готові їхати на відбудову рідного Маріуполя. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти СТВ, єдині новини.